малювати. Пішли. Пішли, Буся, пішли малювати. Пішли. Давай. Кропивничанка Олена Безсонова разом з Бусею та Джетом отак щовечора створює портрети тварин. Це перший такий досвід. Він такий мультяшний. Я більш працюю так, ну, люблю малювати такі більш реалістичні. Здебільшого, герої картин художниці – улюбленці українських військових. Для них роботи створює безоплатно. Для цивільних малює за донат на ЗСУ. На одну роботу майстриня витрачає до 30 годин. За час повномасштабного вторгнення намалювала понад 20 таких портретів. Перші декілька місяців був такий трішки ступор, бо ну не розуміла, яке малювання під час війни, там ну як до цього повернутися. Якось ну було соромно, да, у людей там ну гора в нас в країні такі, а малюнок, кому він потрібен. Ми розуміємо, що да, вдома чекають не тільки люди, а й домашні тварини, які дуже сумують насправді за своїми да, господарями. Перший малюнок жінка зробила для подруги. На ньому зобразила кота у розгрузці та касті. А це наш Майкі, котрий був прототипом да, і послужив, скажімо так, ідеєю для малювання портретів. З картин, які створила за час війни, художниця уклала календар. Придбати його можна так само за донат для ЗСУ. На кожному розвороті не просто малюнок домашнього улюбленця, а історія дружби. Інколи трапляються й трагічні. Це Ріаночка, дуже сумна історія. Собака загинула, вона з Харківщини, не змогли врятувати. Ну, собаки, вони такі дуже тендітні щодо обстрілів. І вона ну, захворіла і загинула через обстріл, не змогли її врятувати. Жінка переконана, подарунок повинен радувати візуально, тому оформленню та пакуванню приділяє особливу увагу. Професійної художньої освіти Олена Безсонова немає, працює у сфері фінансів. Втім, малюванням захоплюється з дитинства. Тепер приємне хобі приносить радість, відволікає від тривожних думок та несе користь українським захисникам. Замовити картину чи календар можна, зв'язавшись з майстриною у соцмережах. Вже після перемоги Олена планує створити дитячу книгу про війну, героями якої так само стануть домашні улюбленці. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.